Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. І коротко про головне. У Березанському районі відзначили День пам'яті та примирення. Всеукраїнська виставка інформаційних плакатів стартувала у Миколаєві. Екологічний стан Чорного моря перевірили в Одеському науковому центрі. У селі Червоноукраїнка Березанського району провели заходи з нагоди відзначення Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги над нацизмом. Відкрив захід пілот літака Як-50 Святослав Чайченко, виконуючи елементи вищого пілотажу. З виконанням елементів вищого пілотажу, які застосовуються під час ведення повітряного бою. Вам вітання передає президент аероклубу «Одеса», мій бойовий друг, полковник афганської війни Костянтин Аборін та пілот Святослав Чайченко. І низько вклоняється воїнам, які звільнили Україну. Почесну варту несли військовослужбовці Збройних сил України. Меморіали слави, що розташований на братській могилі загиблих воїнів азербайджанської 416-ї стрілецької дивізії та льотчиків 182-го авіаційного полку 105-ї авіаційної дивізії протиповітряних сил СРСР, прибули понад 100 учасників заходу, зокрема представники діаспор. Сьогодні приїхали представники з різних регіонів. Сьогодні приїхали представники з різних регіонів. Тут є представники Кіровоградщини, Херсонщини, Одещини. Дуже приємно підкреслити те, що Миколаївщина сьогодні, як і завжди, є однією з найбільших об'єднуючих ланок серед областей, що розташовані поруч. Той подвиг, який зробили для нас ветерани, ми будемо шанувати і пам'ятати завжди. 8 травня вже 6 років поспіль вшанувати пам'ять загиблих воїнів приїздить один з ініціаторів та спонсор створення меморіалу слави в червоноукраїнці Юнус Алієв. Це поєднує дві нації – українців та азербайджанців. Ця спільна пам'ять про загиблих об'єднує як братські народи. Ми завжди ними були і за радянських часів, і сьогодні. Дай Бог, щоб наші діти і онуки ніколи не бачили війну. Про дружбу народів говорить і представник урядової делегації з Баку Агіл Асадов. Ми тісно товаришуємо з Україною не лише в культурі, а й на загальному державному рівні. Нас поєднує спільна історія. У роки війни наші народи йшли пліч-о-пліч. 416-та дивізія – це наша дивізія, і разом з українськими воїнами наш народ звільнював землі від нацистів, зокрема Одесу. Минають роки – цей подвиг вічний. На пам'ятний захід прибула також молодь з прапорами Азербайджану та України. Леонід Русу – представник ромської діаспори з Миколаєва. Цьогоріч вперше приїхав шанувати пам'ять полеглих в роки війни. Приїхав з сестрою. Я приїхав з сестрою подивитись, дізнати щось нове. Дійсно важливо дізнавати щось про своїх предків, щось нове для себе, хто і що. Захід супроводжувався патріотичними піснями та віршами. Ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталанило, егеш, скаже, хто не ждав. Не дало збагнути їм літо вогняне, як чеканням. Ти своїм вберегла мене. Ще один меморіал у Березанському районі планують відкрити наступного року, говорить начальник штабу Миколаївського народного ополчення Микола Горбатенко. Ми плануємо 14 жовтня відкрити меморіал слави героїв Другої світової війни в селі Українка над Тілігулом, там, де з 1 по 5 квітня азербайджанська дивізія чисельністю 12 тисяч чоловік, з яких було 300 жінок. Юні дівчата, молоді дівчата вброд пройшли Тілігульський лиман. 5 днів точилися бої. Незважаючи на бомбардування авіації фашистської, незважаючи на мокрий сніг, ураганний вітер, до перемоги йшли дівчата і хлопці.
До меморіалу слави поклали квіти та зробили пам'ятне фото. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Біля адміністрації морського порту поклали квіти до пам'ятного знаку портовикам, загиблим під час Другої світової війни. Подію приурочили до Дня пам'яті та примирення. Колона сформувалась навпроти адміністративної будівлі під акомпанемент оркестру Національної гвардії України. Тут ветерани, військові, портовики. Рушили. Біля меморіалу перед покладанням квітів влаштували мітинг. Ветеранів піснями та танцями привітали учні 43-ї школи. На меморіалі вибиті прізвища 38 портовиків, які загинули на Другій світовій. Після молитви почали класти квіти. На цьому місці десант Ольшанського прийняв свій останній бій. Серед присутніх – 80-річний Микола Гордієнко. Розповідає, чому прийшов. Нас завжди сюди запрошують портовики. Особливо ми схиляємося ольшанцям. Тому як моряки – це велика повага до нас і велика пам'ять про наших визволителів міста Миколаєва. Учасників заходу пригостили їжею з польової кухні. Каша гречана з підливкою, бутербродики з салом, чорний хлібчик, чайок з лимончиком, сладенький. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на Миколаївщині сталася аварія. Це трапилось близько 10-ї години ранку на автодорозі Н-24 Миколаїв-Благовіщенське. Зіткнулися легковий автомобіль ВАЗ-2110, що рухався з міста Вознесенськ, та вантажівка «Рено», яка рухалася у зворотньому напрямку. На цих фото ви бачите місце, де сталася дорожньо-транспортна пригода та у якому стані автомобілі. Як повідомили у поліції, водій «Рено» не травмувався. Водій легковика та його 81-річна дружина загинули на місці події. Слідчим розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людей. Наразі встановлюються всі обставини події, призначено ряд експертиз. Директорку Миколаївського центру зайнятості взяли під домашній арешт. Слідча суддя Центрального районного суду Миколаєва Світлана Гречана розглянула клопотання слідчого щодо обрання запобіжного заходу. Відповідно до матеріалів слідства, підозрювана за попередньою змовою з групою осіб вимагала та отримала від співробітника одного з районних центрів зайнятості 1268 гривень в обмін на нарахування щомісячної премії, надлишкових виплат за інтенсивність праці і на створення штучних перепон у професійній діяльності. Захисник підсудної просив у суду відмовити у клопотанні, мотивуючи це необґрунтованістю підозри. Заслухавши думку сторін, суддя Світлана Гречана прийняла рішення обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту за місцем її проживання у період з 19.00 до 7.00. Нагадаємо, 6 травня миколаївські правоохоронці затримали керівницю Миколаївського міського центру зайнятості Наталію Рябову. Її та директора Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитра Оборонька підозрюють у хабарництві. Також у цих установах відбулися обшуки. 8 і 9 травня українці відзначатимуть 75-ту річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. На території Миколаївської області заплановано проведення більш ніж 150 масових заходів. Забезпечуватимуть охорону публічного порядку та безпеку дорожнього руху близько 1000 співробітників поліції. Поліцейські Миколаївської області готові до забезпечення охорони громадського порядку під час святкування 8 та 9 травня. Хочу нагадати про дію закону щодо заборони використання комуністичної нацистської символіки, а також георгіївських стрічок. Звертаюсь до громадян допомагати поліцейським у виявленні правопорушень, у виявленні забороненої символіки –
не вчиняти жодних самостійних дій щодо припинення правопорушення, а в обов'язковому порядку звертатись до поліцейських. На площі перед обласним палацом культури триває культурно-мистецька акція «Перша хвилина миру». Організатори заходу – Управління культури, національностей та релігії Миколаївської облдержадміністрації. В заході беруть участь близько 300 вихованців Миколаївського коледжу музичного мистецтва. Це духовий оркестр «Галс», лауреат всеукраїнських конкурсів, оркестр народних інструментів, який зараз грає, «Кантабілі», лауреат міжнародних конкурсів. Виступлять три естрадних колективи. Це естрадно-симфонічний оркестр під керівництвом Криворучка Андрія, джаз-бенд-оркестр під керівництвом Полторака Михайла Кириловича, заслуженого діяча мистецтв України, і оркестр, популярний оркестр під керівництвом Володимира Алексєєва. Це великі колективи. Крім цього, будуть виступати менші за розміром ансамбль скрипалів. Виступлять також окремі солісти-вокалісти. Їх буде багато, мабуть, з десяток чоловік буде. Тут виконують українські пісні в сучасному аранжуванні. Валентин Шевченко – вихованець музичного коледжу. Його інструмент – ударні. Говорить, сьогодні грає у двох оркестрах. Коломийка, обробка української народної пісні. Гольфстрім – це авторські пісні також є наших керівників. «Ой, угаю», наприклад, українська народна пісня, «Сидить млада», «Подоляночка» – це обробки українських пісень. Андрій Криворучко – диригент естрадного симфонічного оркестру. Говорить, що місту потрібні подібні заходи. Для всіх нас це свято, коли ми згадуємо те, що було, події Другої світової війни, які дуже важливо для кожного з нас, я вважаю, не забувати і пам'ятати про те, що було. І в цей день ми згадуємо тих, кого нема, наших братів, дідів, батьків, пращурів. Людмила Кравченко прийшла на захід разом із своїм чоловіком. Говорить, їй знайомі ці пісні, виконують їх на свята у родинному колі. Це сильно великий праздник. Мої батьки, дідусь і бабуся перенесли цю війну, воювали. Всі родичі, в мене сильно багато родичів, які погибли в цій війні. Вони захищали нашу країну для того, щоб ми жили в мирі, в дружбі. І взагалі я хочу, щоб у нас не було війни ніколи в житті. Долучився і житель Миколаєва Ігор Пономаренко. Це дуже чудово, що сьогодні зібралося так багато молоді, яка грає для нас українську народну музику в різній обробці. Це важливо для різного віку. Я бачу тут і молодь, і людей старшого віку. І вважаю, що таке свято може об'єднати нашу країну. Послухати виконавців на площі можна до 22:00. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 30 людських доль на 20 плакатах. У Миколаївській обласній універсальній бібліотеці відкрилась всеукраїнська виставка «До Дня пам'яті та примирення». Над її підготовкою працювали співробітники Українського інституту національної пам'яті, Центру дослідження визвольного руху, національних музеїв та Державного архіву Служби безпеки України. В 4-літньому віці місяць з сім'єю попав. У 4-річному віці потрапив під роздачу, будемо так говорити. Нас насильно вивезли на територію Німеччини. Це була Північна Вестфалія, місто Мінден. Там батьки і моя мама, і старша сестра 29-го року народження залишились працювати на заводі. Своїми спогадами ділиться колишній в'язень Микола Прядко. Сьогодні він прийшов подивитись на виставку. В основному, безумовно, позитивне враження. Головна справа, аби ця інформація доходила до більш широкого кола осіб. І хотілося б, щоб нашій категорії приділяли більше уваги. Тріумф людини – мешканці України, які пройшли нацистські табори. Так називається виставка інформаційних плакатів. На полотнищах архівні фотографії, документи та історії очевидців.
Ця виставка дуже особлива, дуже, дуже людяна, тому що вона розповідає про конкретних людей, про їх конкретні долі. На жаль, у концтаборах були і жінки, і діти. Туди потрапляли і військовополонені, і священники, і українські націоналісти, євреї. І сьогодні на цій виставці представлені історії кожної із цієї групи. Подивитись на плакати прийшла студентка Поліна Щабельська. Так, там ви знаєте, я подивилась, мені дуже стало цікавим, дуже багато фотографій і дуже багато інформації, якої, ну, я, наприклад, не знала, вона дуже цікава. На жаль, більшість людей, вони чомусь згадують про такі страшні події Другої світової війни лише, ну, 9 травня. Такі заходи, вони важливі і для молоді, і для людей старшого покоління, взагалі для всіх, тому що ну, ми пам'ятаємо про ці жахливі події, ми повинні знати нашу історію, історію нашої держави, наше минуле, тому що без цього неможливе наше майбутнє. Також під час відкриття виставки співробітники бібліотеки презентували власну тематичну книжкову експозицію. На ній представлені видання наших миколаївських дослідників, видання всеукраїнських дослідників. Там є преса, статті наукові, історичні дослідження. Саме ось цієї теми ви можете на виставці побачити, як сьогодні ведеться робота із відновлення історичної правди. Виставка плакатів триватиме протягом тижня. Після 15 травня її демонструватимуть у районах області. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Виставка інформаційно-просвітницьких плакатів «Всеукраїнський проект». Сьогодні аналогічні експозиції відкрились у всіх обласних центрах України. За підтримки представництва Євросоюзу в Україні відбувся прес-тур «Європа» в Одеській області. У рамках заходу журналісти регіональних засобів масової інформації з 14 областей України поспілкувалися з науковцями Українського наукового центру екології моря в Одесі. Це головна установа Мінприроди України в галузі морських екологічних досліджень. Покращення екологічного стану Чорного моря – це обов'язок нашої країни в рамках підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Щоб визначити проблеми Чорного моря і надати рекомендації щодо їх вирішення, співробітники Українського наукового центру екології моря проводять дослідження в рамках проєкту «Емблас», що фінансується Євросоюзом. Результати досліджень свідчать, найбільше Чорне море забруднюють токсичні речовини, що потрапляють з Дністра, Дунаю та Дніпробузького лиману. Ми бачимо перед собою два види зникаючих водоростей. Це види, які багато до часу формували біотопи в північно-західному Причорномор'ї на скелястих берегах біля Одеси. Зараз вони практично зникли в цьому регіоні, і це пов'язано з тим, що погіршилась якість води, збільшилось забруднення важкими металами, збільшилась кількість якихось муніципальних каналізаційних та берегових стоків. Морську стратегію Україна зобов'язана ухвалити до 2020 року. Це план дій із порятунку Чорного моря, який потрібно створити на основі даних морського екологічного моніторингу. За словами директора Українського наукового центру екології моря Віктора Коморіна, в Україні немає сучасних лабораторій та грошей на дослідження. Робота в цьому напрямку стала можливою завдяки проєкту «Емблас» – вдосконалення екологічного моніторингу Чорного моря. Здійснені морські експедиції, які, по суті, були унікальними. До цього в такому розрізі від Одеси, Констанца-Одеса, Одеса-Батумі, Батумі-Одеса, ніхто за всіма показниками, які є в Європейській директиві з морської стратегії, ніхто не аналізував стан нашого моря. Нині Євросоюз фінансує третю фазу проєкту «Емблас Плас» вартістю 1 мільйон 600 тисяч євро.
Цей проєкт спрямований на те, щоб забезпечити новітніми знаннями, новітніми методами сучасними Україну і також сприяти науковому потенціалу. Тобто він є, як є два компоненти, я б сказала, в цьому проєкті. Є фінансовий, щоб просто підтримати Україну в дослідженнях, але ще є дуже важливий науковий, про що казав Віктор, що ми обмінюємося, ми з ЄС отримуємо новітні знання, як, власне, проводити правильний екологічний моніторинг. І потім ми відбираємо зразки спільно з науковцями ЄС і відправляємо їх в лабораторії ЄС. Презентація результатів досліджень щодо токсичних речовин, які знайшли в Чорному морі, відбудеться в травні 2019 року. З цією інформацією можна буде ознайомитися в групі «Фани Чорного моря» у Фейсбуці. Україна дуже різноманітна, кожна область має свою специфіку, має свої проблеми, має свої досягнення. І тут, наприклад, в Одесі ми сьогодні сфокусувалися, наприклад, на цих питаннях екології, бо тут діє цей центр, але який вирішує або займається питаннями, які стосуються вас всіх в тому числі, тобто питання чистої води, екології. Тетяна Бакоцька, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. На добраніч.